наш жанр, авторська пісня, бардівська пісня. А в українській мові є ще одне визначення, коли виконавець співає свою музику на вірші інших поетів. Називається «Співана поезія». Ну, напевно, пісня, яку я хочу заспівати, якраз належить до цього жанру. Романс ви чуєте на вірша видатного українського поета Миколи Вінграновського. Спробую зіграти. Прекрасний звір у серці.